Шукати Бога треба наполегливо. Роздуми над Божим Словом на свято Святої Марії Магдалини. З книги «Пісня пісень». Так сказала наречена. На моїм ліжку вночі шукала я того, кого серце моє любить. Шукала, не знайшла його. Встану, обійду навколо місто. По вулицях та по майданах шукатиму я того, кого серце моє любить. Шукала, не знайшла я його. Сторожа мене зустріла, що ходить круг міста. Чи бачили ви того, кого серце моє любить? Ледве повз них пройшла я і знайшла того, кого любить моє серце. Загубити й шукати когось. Напевно, кожен із нас мав такий досвід. У дитинстві, загубивши батьків десь у натовпі чи у великому магазині, або вже в дорослому віці, втративши з поля зору свою дитину чи супутника. Напевно, ми пам'ятаємо, яку розгубленість і хвилювання відчували в той час, коли бігали туди й назад, вигукуючи ім'я загубленого, безперестанку набираючи його номер телефону та зазираючи людям в обличчя з надією побачити знайомі риси. Безперечно, пам'ятаємо й те велике полегшення, яке відчували, нарешті знайшовши пропажу. Таке ж розпачливе занепокоєння, а потім полегшення, відчула й Марія Магдалина, шукаючи, а потім зустрівши Ісуса після Його воскресіння. Мабуть, доречно порівняти її переживання з почуттями нареченої з книги «Пісня пісень», яка не могла заснути, бо шукала того, кого серце її любить. І так само Марія Магдалина після наполегливих пошуків знайшла свого божественного нареченого. Оскільки ти став учнем Ісуса, ти вже знайшов Його. Одначе у кожного з нас бувають моменти, коли ми губимо Господа, втрачаємо з поля зору і не можемо розпізнати Його в метушні свого повсякденного життя. І саме тоді варто скористатися прикладом Марії Магдалини, яка показує нам, що пошук Господа – це не пасивне очікування на Його раптову появу, а щоденні зусилля. Тобто, внутрішньо відчуваючи втрату Бога, ми не повинні здатися без бою та просто змиритися з цим. Адже Ісус хоче, щоб Його знайшли. Як же шукати Господа? Передусім, за допомогою молитви. Молися вранці, щойно розплющивши очі. Звертайся до Бога протягом робочого дня. Спробуй викроїти час для участі у щоденній месі та роздумуй над Святим Письмом. Будь наполегливим у своїх пошуках, як Марія Магдалина. І як вона, знайдеш його. Так, навряд чи ти зустрінеш Господа у його фізичному тілі, але відчуєш його близькість і любов. Ісусе, нехай приклад Марії Магдалини надихне мене завжди активно шукати Тебе усім серцем, розумом і силою. Свята Марія Магдалино, молися за мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.